Тести для діагностики коронавірусу з Китаю Кіровоградщина отримала, втім, поки не всі, що обіцяли в Міністерстві охорони здоров'я. Ще вчора посадовці анонсували надходження в регіон 5800 експрес-тестів і майже 2000 тест-систем. Сьогодні доставили останнє, а швидкі тести взагалі закупили самі, повідомили в обласному лабораторному центрі. У якій кількості надійшли і перші, і другі, не відповіли. Сказали, їх вистачить, аби перевірити 1000 осіб. Наразі хворих на коронавірус на Кіровоградщині немає. Тест-система, вона найбільш штучна, це золотий стандарт вірусології, який допомагає, ми працюємо із ДНК, РНК, клітини вірусу, і ми визначаємо, це більше точний для діагностики будь-якої вірусної інфекції, в тому числі і коронавірусної інфекції. Швидкий тест, або як ми називаємо, експрес-тест, він виявляє лише непрямі ознаки вірусу. В найближчий час, можливо сьогодні, наприкінці дня, ми очікуємо чергову поставку, як і обіцяли, що будуть чергові поставки. Це будуть поставки з Дніпропетровської області. Наразі ми маємо інформацію, що це будуть тест-системи, захисні костюми і респіратори вищого гатунку. Три апарати інтенсивної вентиляції легень і кисневі концентратори до них готові до роботи в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні Кропивницького. Доставили обладнання кілька днів тому. Сьогодні інженер із Харкова налаштував його. Апарати придбали коштом міського бюджету. Загальна вартість – 1 200 000 гривень. В наявності в нас було три апарати. Ми маємо реанімацію на сьогоднішній день на 6 ліжок. Дихальної апаратури вистачало, але враховуючи ті епідпоказники в світі в цілому і в Україні, які ми очікуємо, визначено, що недостатньо було б нам дихальної апаратури. Тому в терміновому порядку знайдені ці апарати на українському ринку. Це апарати корейського виробництва, три апарати і от на протязі тижня універсальні, вони від 0 до 100 кілограм, тобто і для дітей, і для дорослих можуть застосовуватися. Це дасть нам більш ефективну можливість більш ефективно працювати з такими пацієнтами, не дай Боже, вони в нас з'являться. Але ж цю апаратуру можна використовувати і для хворих на пневмонію, і на другі стани, які, ну, скажімо так, бувають в відділеннях інтенсивної терапії. Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Очільник Малої Виски услід за колегами з Олександрії і Новомиргорода обурився цінами у міських крамницях і аптеках. Юрій Гульда закликав підприємців проявити людяність і встановити реальну вартість товарів, які продають. Він зазначив, згідно з моніторингом цін у супермаркетах і продовольчих магазинах Малої Виски, вартість продуктів за тиждень значно зросла, а овочі, лимони, крупи, макаронні вироби і цукор додали в ціні майже вдвічі. Ну, не можна сьогодні, коли така проблема і підвищує цін. Базар же у нас закритий, скажімо, люди, які там мали забезпечення, більше ходили на базар, там і ціни трошки нижчі на базарі. Закривали базари, то есть, практично вони стали монополістами в місті нашому. Я думаю, що вони вже прочитали наше звернення і вони зроблять правильний висновок. Відновили внутрішнє автобусне сполучення у Світловодському районі. Від учора медики, фармацевти і продавці харчових продуктів, які проживають у селах, а працюють у місті, можуть дістатися на роботу спецрейсами. Автобуси курсують за розкладом, який ви бачите на екрані. У райдержадміністрації наголошують, возитимуть не більше 10 пасажирів у салоні. Також рекомендують людям використовувати засоби індивідуального захисту. Нагадаю, з 18 березня через карантин скасували регулярні та нерегулярні перевезення пасажирів автомобілями. Мобільним транспортом у приміському, міжміському, внутрішньообласному і міжобласному сполученні, крім перевезення легковими автомобілями. Наталка Маринець, телевізійні новини CBN. Бібліотекарі проти коронавірусу влаштовують просвітницькі рейди у Бобринецькій об'єднаній територіальній громаді. Містянам розповідають про профілактику захворювання та як дотримуватися карантину. Людям роздають роздруківки від Міністерства охорони здоров'я. Рейди влаштовують працівники Бобринецької бібліотеки номер 1 і Коржівської сільської бібліотеки. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. У п'ятірці неблагодійних і друге місце в Україні за рівнем захворюваності на сухоти посідає Кіровоградщина. Сьогодні у Всесвітній день боротьби з туберкульозом CBN нагадує про ще одну і не менш небезпечну епідемію. Згідно з даними обласного лабораторного центру, торік інтенсивний показник на 100 тисяч населення в регіоні перевищував загальнодержавний на 38,7. А ураженість дітей сухотами до 17 років зросла на 35,1%.
Наші контингенти – це контингенти активних пацієнтів на туберкульоз. В області у нас біля 1000, там 900 пацієнтів, які мають активний туберкульоз. Чим зайняти себе під час карантину і дітям, і дорослим дають онлайн-майстер-класи в новоукраїнській громаді керівники гуртків тамтешнього ДЮЦу «Зоріт». У соцмережі вони створили групи і за допомогою відеоуроків навчають петриківському розпису, бісероплетінню, паперопластиці, дизайну одягу й англійській мові. Педагоги зауважують, карантин – це не згаяний час, а період для саморозвитку та спільних сімейних справ. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. Програми телеканалу «Вітер» відтепер можна дивитися онлайн. Аби переглянути ефір в інтернеті, необхідно зайти на сайт Центрально-українського бюро новин cbn.com.ua. У розділі «Вітер ТВ» знайдете онлайн-мовлення. Марія Староста, телевізійні новини CBN. Перевірити законність рубок лісу онлайн нині можуть і жителі Кіровоградщини. Регіон підключили до мобільного додатку «Ліс у смартфоні». Це пілотний проект Держлісагентства. Кожен охочий може зайти з комп'ютера чи смартфона на сайт та ознайомитися із загальним переліком лісорубних квитків на заготівлю деревини або перевірити на онлайн-карті законність здійснення рубок. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. Вітаю! В ефірі прогноз погоди на середу, 25 березня. Синоптики прогнозують переважно сонячну та суху погоду. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. Вдень пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 до 9 градусів тепла, вночі від 2 до 7 градусів морозу. По місту в день очікуйте від 6 до 8 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від мінус 4 до 6 градусів морозу. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Бережіть себе, залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».